В Слов'янському районі 4 селищні і 12 сільських рад. Не дивлячись на різний обсяг території і кількість мешканців, їх об'єднують спільні проблеми. Здебільшого – побутові, відсутність нормального водопостачання, газозабезпечення, темні вулиці і розбиті дороги. Про свої проблеми мешканці району розповіли на зустрічі з лідером громадської ініціативи «Наш регіон» Олексієм Азаровим. Вирішити всі проблеми за короткий строк неможливо, але певний проект покращення для району вже розроблений. Я попросив районне руководство, щоб посвящення улиц уделили большое внимание, потому что это очень важно. Это один из приоритетов моих по селу. И я думаю, что будет сделано. Вот. Кроме того, если какие-то мелкие ремонты нужно еще сделать, то у нас есть бригада, которая ездит по селам и делает пожилым людям ремонты. Ну, не глобальний, може бути, але якісь небольші. Складна ситуація з газоводом і водопостачанням в селі Дмитрівка. Голова села Олексій Олеськів запевняє, вирішити їх самотужки мешканці не зможуть. Наші проблеми, всі ви знаєте, це розвод, розводячий газовод по селу. Це раз. І друга велика проблема, я вважаю, глобальна, це водоснабження. Водопостачання наше. Це дві тих великих проблеми. Турбує людей і проблема медичного обслуговування. Зі своїми хворобами люди змушені їхати в лікарні, за якими вони закріплені. А це не ближній світ. Моя ідея, взагалі, щоб кожен громадянин України отримав карточку, ну, як паспорту, з магнітним кодом, і сам вибирав, де йому лічитися. Це значить, що держава оплатить йому цю услугу. І тоді ми уйдемо від лишніх дотацій, больницам, которые, допустим, не работают, где плохие коллективы врачей, куда люди не хотят идти, зачем мы содержим эти коллективы. Тут и будет більше дотацій, відповідно, тим, куди люди хочуть йти. Краще на фоні інших сіл виглядає Сергіївка. Тут відремонтований клуб і школа, дитячий садок у завидному стані. Складності були з забезпеченням автомобілями, адже центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує три сільських ради – Андріївку, Сергіївку і Дмитрівку. Аби покращити умови роботи, Сергіївка отримала новий автомобіль швидкої допомоги. Ключі від нього передали головному лікарю Сергіївської амбулаторії сімейної медицини. Цей автомобіль був придбаний за кошти Донецької облдержадміністрації. А громадська ініціатива «Наш регіон» подбала про зимову гуму, аби жодна людина не залишилася без допомоги навіть в непогоду.